екстрена медична допомога. Добрий день. Алло. Екстрена медична допомога. Екстрена медична допомога. Доброго ранку. Чоловіка свого я сама клашувала в труну, нікому не давала. Я ж говорю, чоловік в мене був 110 кілограм, ну 40 кілограм я сама руками положила свого чоловіка в труну. Ну, а в Гаазі продовжують свідчити постраждалі від російської агресії. Вони встановилися, вибили поле, вони скинули на них бомби повністю. Був обстріляний російським ветером. Скора допомога, яку я госпіталізував больного. При цьому вбили водителя, вбили больного. Я тяжело ранений. Коли з'являється шанс на те, що все буде добре, і коли знову починаються ці обстріли, коли я вже повертаю голову і бачу, що він мертвий, важко, це було дуже важко.